говорить, що колишній комік і лише півроку президент має зустрітися зі старим КДБшником. І як розвернеться ситуація, ніхто не розуміє. Ну, очевидно, що, я думаю, правильно роблять ті, які кажуть, щоб він не зустрічався сам на сам. Чому? Це можна зрозуміти психологічно, тому що він як президент іще новий. Він іще не набрав досвіду, щоб говорити з цим достатньо освіченим і дійсно цинічним бібістом. Да? Тому що там можна щось сказати, і ти психологічно будеш відчувати свою залежність від сказаних слів. От як приблизно, знаєте, коли Зеленський говорив з Трампом, він же не знав, що буде їх розмова оприлюднена. І він сказав там деякі зайві фрази, да, щодо недостатньої допомоги європейських колег, от і так далі. Те саме може бути віч на віч, коли він буде зустрічатися з Путіним. І тому порада зустрічатися принаймні з представниками, скажімо, з Макроном і Меркель разом з Путіним, це дуже здорова порада. От це, очевидно, те, що зараз пропонується йому. Як він це буде дотриматися, подивимося. Я боюсь, що у нього запал такий ще не пройшов від перемоги. Юнацько-максималістичний, так? Ну, я не знаю, це не юнацький. Я думаю, запал після виборів ще. Він відчуває себе на коні, і тому він може тут згоряча зловив кураж, який ще досі не проходить, так? Так, зробити не дуже правильні кроки.